Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Румунія планує розширити один з ключових маршрутів експорту українського зерна через посилення атак Росії в Чорному морі та зростанням ризиків для світової торгівлі продовольством, зокрема залучити авіацію. Про це розповіла міністр закордонних справ Румунії Лумініта Одобеску в інтерв'ю Bloomberg. Передає «Економічна правда». Країна вже сприяла транзиту понад 20 мільйонів тонн зерна з України, що становить близько половини з усіх 41 мільйона тонн, відправлених через так звані шляхи солідарності з початку російського вторгнення. Тепер Румунія може відкрити нові пункти пропуску з Україною, збільшити персонал на існуючих пунктах пропуску та залучити пенсіонерів і військових пілотів, щоб прискорити транзит суден через канали Дунаю. Коридор буде у безпеці, Росія отримає гідну відповідь. Ми перебуваємо в тісному контакті з Україною, щоб визначити найкращі варіанти збільшення та прискорення цього транзиту. Ситуація з безпекою, звичайно, непроста, але ми дуже віддані продовженню допомоги Україні, сказала Одобеску. Після зриву Росією Чорноморської зернової угоди румунський порт Констанца, що є найбільшим чорноморським портом у ЄС, наразі є кращим варіантом для українських компаній через близькість і витрати. Проте, оскільки сама Румунія є великим експортером зерна, ризик перевантаження зростає як у портах, так і на сухопутних маршрутах. На існуючих пунктах пропуску з Україною вже стоять кілометрові черги вантажівок, а на Дунаї – десятки суден. Це викликало невдоволення серед місцевих фермерів, що змусило Румунію та чотири інші східноєвропейські країни заборонити прямий імпорт українського зерна. Незважаючи на це, Румунія збільшила пропускну спроможність порту Констанца, модернізувала та знову відкрила закрите залізничне сполучення з Україною, а також працює над залученням вкрай необхідних лоцманів для керування судами через Сулінський канал, щоб дістатися до українських портів на річці. За даними Міністерства транспорту України, у травні Сулінський порт навіть зафіксував рекордний трафік – понад 470 суден. Вже в серпні кількість пілотів на руслі Дунаю в Румунії почне поступово збільшуватися приблизно до 60. Із нинішніх 40 шляхом повернення пенсіонерів та капітанів ВМС. Це збільшить пропускну здатність каналу на 50%, сказав Bloomberg, відповідальний за пілотування Габріель Ковріг. Також суттєво збільшити транзит українського зерна через свою залізничну мережу готова Болгарія, якщо грецькі порти матимуть потужність для обробки зерна, заявляв прем'єр-міністр країни Ніколай Денков. Нагадаємо, у ніч на 24 липня російська армія здійснила чергову атаку по портовій інфраструктурі Одеської області. Допомогою дронів «Камікадзе». Очільник Ренійської громади Ігор Плехов розповів, що під час нічної атаки дронами «Шахет» війська РФ завдали удару. По їхньому порту зазначалося, що три зернові склади були знищені. Було поміщено близько 15 шахетів. Жителі Рені та сусідніх сіл почули ряд вибухів. Вибухова хвиля також пошкодила вікна споруди і будинків у порту Рені. Рятувальники швидко загасили пожежі. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер зазначив, що станом на вечір внаслідок обстрілу кількість постраждалих зросла до 7. Двом з них надали допомогу на місці, госпіталізували 5, один з яких перебував у важкому стані. В реанімації, однак, його стан вдалося стабілізувати. Через влучання зруйновано ангар із зерновими, пошкоджено резервуари для збереження вантажів. В одному із технічних приміщень здійнялася пожежа, яку вже ліквідували. Президент Румунії Клаус Йоганіс засудив удар Росії по портовій інфраструктурі міста Рені, що розташоване дуже близько до Румунії. За його словами, ця нещодавня ескалація створює серйозні ризики для безпеки у Чорному морі. А також це впливає на подальше транзит зерна через Україну, а отже на глобальну продовольчу безпеку. Міністерство національної оборони Румунії виступило з окремою заявою, в якій наголосило, що рішуче засуджує розв'язану Російською Федерацією агресивну війну проти України та необґрунтовані й незаконні напади на цивільне населення та елементи критичної інфраструктури України, які порушують усі міжнародні правила, а також моральні та гуманітарні норми. Тим часом румунські ЗМІ повідомили, що під час атаки на порт Рені там перебували 6 румунських кораблів. Вони екстрено перетнули Дунай і рушили до румунського берега після того, як росіяни атакували цей район за допомогою безпілотників. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!